пару до джгута турнікета завжди необхідний органайзер. Він дозволить надійно зафіксувати джгут на жилеті чи поясній системі і завжди мати його під рукою. Органайзер від M&V Military підходить для усіх джгутів турнікетів, а також до подібного медичного приладдя. Органайзер утримує турнікет на місці навіть при стрибках та активних рухах. Якість виробу перевірена в умовах бою. Замовляйте органайзер за розумною ціною тільки на офіційній сторінці M&V Military.